Річний цей відразу двох вагомих подій для Української греко-католицької церкви відзначають цьогоріч – Брестейської унії та Львівського псевдособору. Про їхню роль у житті УГКЦ, власне, й говорили сьогодні на конференції у педагогічному університеті. Митрополит Андрей, умираючи, сказав такі пророчі слова, що я бачу великий упадок моєї церкви. Потім через деякий час сказав, я бачу великий розвиток моєї церкви і України. Але це може статися тоді, коли мій народ буде молитися Богу. Ці слова Андрея Шептицького архієпископ і митрополит Василій Семенюк вважає пророчими. Оскільки за час свого існування церква, пояснює отець, пережила і переслідування, і арешти. І сьогодні архієпископ радіє, що прихильність до Бога державою більше не карається. Я сам 16 років правив підпіллю, мене КГБ визивало, мучило, слідкувало, арештувало. По 12 годин допити тримали, я непритомний падав, але пережився. Я казав, що я в політику не мішаюся, бо я казав, Дон Боско, моя політика, то є Бог, і я того тримався. Вагомою подією у розквіті церкви, зокрема греко-католицької, науковці вважають Берестейську унію. Цьогоріч, до речі, відзначають її 420-ту річницю. Саме унія зберегла українство. Був такий трикутник, який давив українців. З одного боку, шовіністична Польща, яка через католицизм прагнула нас окатоличити, спольщити. З другого боку, Москва, яка проголосила патріархат і прагнула нас омосковити. А знизу Константинопольський патріарх, який не хотів давати свободу українцям. Ще одна подія, на якій акцентують науковці, є Львівський псевдособор, скликаний у 1946 році. Ми знаємо, що цей собор започаткував єдність, власне, православ'я і католицизму. Цей собор, власне, відродив от то, що ще Володимир. Володимир, коли прийняв християнство у 1988 році, воно ж не було роз'єднаним, воно було єдиним. Власне, ці дві події і стали основними темами для обговорення на конференції у Тернопільському педагогічному університеті. На захід завітали представники і греко-католицької церкви, і інших конфесій, а також науковці.